До експлуатації готують нову ділянку Решетилівської траси. Магістраль є найкоротшим шляхом із Дніпра до Києва. Шосе H31 йде в об'їзд населених пунктів Петриківського та Царичанського районів. Нова ділянка автобану протяжністю 19 кілометрів. Відкривати для транспорту її будуть поступово. Спочатку відкриють перші 11 кілометрів, згодом решту. Загальна протяжність траси на території Дніпропетровщини – 57 кілометрів. Автобан почали будувати у 2017-му. На меті у чиновників – завершити роботи цьогоріч. Гарантія дорожніх робіт – 10 років. Участки вводяться поетапно. На сьогоднішній день від нуля ми починаємо, і в ближайше час ми введемо до 11 кілометра. І далі, по зв'язку з улучшенням погодних умов, будуть закінчуватися роботи і будуть вводитися далі участки, до 19-го точно. На сьогоднішній день виконуються роботи з завершаючого етапу будівництва. Це влаштування верхнього шару покриття, в основному це обстановка та облаштування дороги, монтаж бар'єрного огородження, нанесення дорожньої розмітки та влаштування електроосвітлення.